однодовга ворожа атака на Вінниччину. Розкажемо про наслідки. Заощаджують до 70%. Як підприємство у Вінниці економить завдяки сонячним панелям? Незаконно переправляли чоловіків через державний кордон. Яка відповідальність загрожує порушникам? Мої вітання, час новин на телеканалі «Віта». Все про ситуацію в країні та на Вінниччині вже готові розказати мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Повітряна тривога лунала близько 15 годин. Армія РФ чергове масовано атакувала Україну. По території нашої держави випустили близько 200 повітряних цілей. Про наслідки атаки детальніше в сюжеті. Чергова масована атака України. Уночі на 26 серпня повітряна тривога пролунала в північних та східних областях, а вранці поширилась на всю територію країни. У Луцьку через падіння уламків ворожого дрона пошкоджено житловий будинок. Наша квартира самотня, у нас нічого. Ну так трошки вікна тільки пошкоджені. А що з жителями тих квартир, знаєте? Приїжджали швидкі, забирали, завезли в лікарню. Багато людей завезли? Швидких, мабуть, 5 чи 6, чи може 7. Ще двоє людей загинули на Житомирщині та Харківщині. Є жертва і на Дніпропетровщині. Там внаслідок атаки зруйновано щонайменше 20 будинків. Цей будинок ми знімали для моїх бабусі та дідуся. Їх я забрала у 22-му році з Запоріжжя, і вони мешкали, я мешкаю тут на сусідній вулиці, а цей будинок ми знімали для них. Тут руйнування вивернуло всі окна, вивернуло двері, але стіни устояли. У сусіда навпроти, навпаки, там порвало стіни. Ще одна людина загинула на Запоріжжі. 6 ракетами ворог поцілив по одному з об'єктів інфраструктури, після чого зайнялась безпосередня пожежа. На жаль, під час цієї атаки постраждали цивільні люди, тому що ворог своїми ракетами зруйнував житлові будинки. Загалом в Україні поранення отримали 40 людей. Є руйнування житлових будинків, інфраструктурних, залізничних та енергетичних об'єктів у 15 областях країни. У зв'язку з обстрілами в «Укренерго» ввели екстрені відключення світла. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. Наші ремонтні бригади працюватимуть цілодобово. Електрику повернемо. Загалом по території України ворог випустив понад 100 ракет різного типу та таку ж кількість шахедів. Повітряна тривога тривала близько 15 годин. Анна Шутова, новини за день, телеканал «Віта». Під ворожою атакою вранці опинилась і Лука-Мелешківська громада. Над населеними пунктами літали дрони, а від уламків збитої ракети постраждали будинки. Наш Ілля Іскра поспілкувався з людьми, домівки яких зазнали пошкоджень. Тож йому слово. Купи розбитого скла, вибиті вікна та двері. Жителі Луки-Мелешківської громади наводять лад у своїх оселях після ранкової ворожої атаки. Від уламків збитої ракети постраждали 4 житлових будинки. 79-річна місцева мешканка пані Надія досі у шоковому стані. Про масштабну повітряну тривогу жінку сповістила донька. А невдовзі, каже, пролунали вибухи. Сидю в хаті, спустилася, я ж кажу вам, на 2 ступеньки в підвал. А це чую, тут його трахкотить, таке трах-трах-трах-трах, тут його трахкотить, якісь вибухи, а це чую вже. Вибухнуло, і плафон вилетів, і в маленькій спальні в дверах воно стекло, кругом стекло, і вікна покоробило. Отаке, отаке я чула. Допомогти жінці ліквідувати наслідки ворожої атаки приїхав онук. Чоловік за допомогою монтажної піни закріплює вікна, що не повилітали. Я вже приїхав якраз після прильоту, то так вам чесно не скажу. Ну, люди перелякались добре. А так, що сказати? Вже підготовлені, люди вже третій рік, війна, то все добре. За словами місцевих мешканців, це найбільша ворожа атака по громаді від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Не було. Ну, були десь так далеко, десь в Ярішівці казали, що були. А в нас оце перший раз, ну, говорять, що десь тут буквально за железною дорогою це воно впало. Тут зовсім близько впало.
Під час ранкової масованої атаки над територією області зафіксували 22 крилаті ракети і 15 БПЛА. Внаслідок обстрілу на Вінниччині є влучання у критичну інфраструктуру. Також у трьох громадах вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки та один багатоквартирний. Постраждали і люди. На жаль, в нас є пошкодження в одній громаді, це багатоквартирний будинок, де понад 17 квартир вибиті вікна. Є одна школа, де також вибиті понад 10 вікон. Також в нас є майже 20 приватних домоволодінь, де є і пошкоджені вікна, і дахи. На жаль, маємо двоє поранених цивільних, в них середньої тяжкості поранення, вони зараз знаходяться в лікарні, але будемо сподіватися, що все з ними буде добре. Благодійні фонди та організації вже надали набори для екстрених ремонтів, продукти, психологічну та юридичну підтримку. Кожен, хто оформить заявку у своїй громаді на відшкодування у ВКБ ООН, зможе отримати грошову допомогу у розмірі 10 800 гривень на одну людину. Ілля Іскра, Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». Детальніше про те, з якими викликами доведеться зіткнутися вінничанам після масованого обстрілу, котрий ми пережили сьогодні, поговоримо із директором технічним АТ «Вінниця Обленерго» Юрієм Луньовим. Він із нами на скайп-зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Добрий день. Говорячи про сьогоднішню масовану атаку, якими наслідками це обернулось для нашої області? З котрої години почались відключення світла? Ну, у зв'язку з бойовими діями у нас сьогодні ряд аварійних відключень. Десь з пів на дев'яту до дев'яти в нас знеструмлювалися споживачі. Загалом у нас було знеструмлено близько 36 тисяч споживачів. Загалом 95 населених пунктів. Відновити електропостачання цих споживачів вдалося десь до 11 години ранку. Чи вистачає технічних і людських ресурсів, аби, власне, відновлювати всі ці пошкоджені об'єкти? Ну, ви розумієте, що ситуація може вже динамічно змінюватися. З тими викликами, що ми стикнулися сьогодні, нам вистачало і людських, і технічних ресурсів. З огляду на складну ситуацію, чи варто очікувати нових графіків відключень світла, власне? Розкажіть нашим глядачам. Як ми вже неодноразово розповідали нашим споживачам, запроваджує команда на запровадження графіків аварійного відключення або графіків погодинного відключення дає оператор системи передачі ДП НЕК «Укренерго». Таким чином, якщо буде така команда, ми її будемо виконувати. Як людям орієнтуватись, коли аварійне, коли погодинне відключення? Вся інформація, яку ми можемо донести споживачам, розміщується у нас на офіційному сайті у мережі інтернет, на нашій сторінці Facebook, а також можна дізнаватися оперативну інформацію, підключивши чат-боти в месенджерах. Скажіть, будь ласка, наскільки складною була сьогодні робота для ваших працівників, аби відновити, власне, електроживлення для громадян? У нас були пошкодження в мережах, але вони не були критичними. Тобто вся інформація про те, де будуть відключення, які роботи проводяться, все потрібно дізнаватись на ваших сайтах? На нашій сторінці Facebook та на нашому офіційному сайті завжди оновлюється інформація щодо актуального стану мережі. Наявності графіків, запровадження графіків аварійних відключень, графіків погодинних відключень, щодо знеструмлених споживачів у разі непогоди, у разі стихійних лих, ми також розміщаємо таку інформацію. Дякую, пане Юрію, за змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, скайп-зв'язок був із директором технічним АТ «Вінниця Обленерго» Юрієм Луньовим. А далі поговоримо про те, як місцевий бізнес переходить на альтернативну енергетику. І що з цього має? У Вінниці чергове підприємство встановило сонячну електростанцію. Економлять 70 тисяч гривень в місяць, які витрачали на оплату електроенергії. А як заощадити ще більше та отримати компенсацію витрат на встановлення зелених станцій, розповімо в сюжеті. Почали економити 70% витрат на оплату електроенергії.
У червні цього року підприємство, яке будує лінії електропередач, встановило сонячну електростанцію на 124 панелі. Вона забезпечує роботу цеху, в якому виготовляють металоконструкції та майстерні для ремонту техніки навіть в разі блекауту. В місяць тут споживають 10 тисяч кіловат електрики. Те, що ми платимо в Вінницькій районній мережі, це десь близько 100 тисяч. А економія, ну, якщо на сонці, так як я казав, при максимальному подачі сонця з 12 до 3, ну, десь економія до 70 тисяч місяць. Окупність цього нашої електростанції, ну, десь півтора-два роки. Інша частина електростанції – два інвертори. Потужність 32 кВт кожного. У нас два трансформатора і на кожний трансформатор по кожному інвертору по 32 кВт. В сумарному виходить 64 кВт. Компанія подала документи на компенсацію витрат за встановлення відновлюваних джерел енергії. Вона становить 30% від сплачених підприємцем податків до бюджету Вінницької територіальної громади. Максимальна сума – 1 000 000 гривень. Сьогодні вже 65 підприємств в місті Вінниці самостійно встановили сонце і акумулюють сонячну енергію. Якщо говорити про те, що скільки подалось на компенсацію, станом на зараз 20 підприємств отримали компенсацію і 6 в розробці. Тобто ми були позавчора на одному з підприємств, сьогодні на наступному. Ми плануємо 6 цих підприємств об'їхати, передивитися, чи відповідають вони критеріям програми нашої. Також підприємці Вінницької громади можуть отримати компенсацію на таку ж суму за встановлення акумулюючої станції. Анна Шутова, Світлана Рогозіна, новини за день, телеканал Віта. Вінниця вкотре побила максимальний температурний рекорд. Минулий показчик протримався 70 років. За даними спостереження метеостанції, наприкінці літа, а саме 25 серпня, максимальна температура повітря у Вінниці досягла 35 градусів та 1,1. Попередній рекорд цього дня був на 4 градуси меншим. Як зазначають у гідрометцентрі, спека на Вінниччині буде триматись і надалі. З 27 по 29 серпня на території області попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В останній тиждень літа збережеться спекотна погода з високими температурами як вночі 15-20 градусів, так і вдень 28-33 градуси. Щодо опадів, то їх не буде. Тільки у середу вдень, внаслідок активізації циклонічної діяльності над Чорним морем, місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Незаконно переправляли чоловіків через державний кордон. Поліцейські Вінниччини затримали двох фігурантів просто під час чергового злочину. Зловмисники організували незаконну схему перетину і брали з чоловіків 15 тисяч доларів. Затриманим суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, встановлюють усіх причетних. За скоєне фігурантам загрожує до 9 років ув'язнення. Далі у випуску. Закордонні благодійники передали для вінницьких учнів нову техніку. Як їм це допоможе у навчанні? Змагалися та донатили. У Вінниці відбувся футбольний турнір пам'яті про захисника Юрія Дятлюка. Хто переміг та скільки зібрали грошей – знаємо. Таємниці єзуїтського монастиря, історія появи готелю «Франція», туристична машина часу від Вінницької Гідеси. Сучасне технічне обладнання від бельгійських благодійників отримали учні Подільського науково-технічного ліцею. Це навушники, клавіатури та сучасні гарнітури до комп'ютерів та ноутбуків, які використовуватимуть чи не на всіх уроках. Більше про допомогу з-за кордону дивіться у наступному сюжеті. У цих коробках нове та сучасне обладнання для комп'ютерних класів. Вже з 1 вересня учні Подільського науково-технічного ліцею користуватимуться ним на уроках. 95 одиниць, серед яких навушники, клавіатури та сучасні гарнітури – це частина гуманітарної допомоги, яку для навчальних закладів Вінниччини передали бельгійські благодійники в співпраці з міжнародною громадською організацією.
Обладнання передбачене для 12 навчальних закладів відповідно по категоріям, як вони були написані заявки, така кількість відповідно їм і роздавалася. На Вінницю було передбачено 615 одиниць відповідно в кількості, також на громадську організацію. Громадська організація собі залишила в кількості по 5 штук кожної одиниці, а все інше ми передали навчальним закладам нашої Вінниці та Вінницької області. Обладнання стане в нагоді для ліцеїстів, адже заклад технічного профілю і майже усі предмети діти вивчають за допомогою комп'ютерних технологій. Окрім того, цьогоріч навчання у ліцеї планують перевести в енергозберігаючий режим. Замість стаціонарних комп'ютерів використовуватимуть ноутбуки та планшети, тож таке спорядження полегшить роботу з ними. Для нас це є дуже цінний подарунок, надзвичайно цінний, бо саме такого роду допомога – частини техніки – це те, що найчастіше виходить з ладу. Клавіатури, наушники. Досить таки часто в дитячих руках вони мають нетривале життя. Це обладнання буде використовуватися практично на всіх уроках, за винятком теоретичних уроків хіба що фізкультури. Задля розширення можливостей своїх вихованців Подільський ліцей підписав меморандум про співпрацю з громадською організацією. Партнерство передбачає організацію тренінгів та семінарів, які сприятимуть покращенню якості освіти. Також учні матимуть доступ до освітніх, культурних і волонтерських проєктів. Світлана Ількова, Олег Літвінцев, новини за день, телеканал «Віта». Змагалися за звання чемпіона та донатили на автомобіль військовим. У Вінниці відбувся турнір пам'яті футболіста та оборонця України Юрія Дятлюка. Його організувала дружина загиблого захисника. За звання кращої змагались 8 команд з Вінниці, Немирова та Новодністровська Чернівецької області. Хто ж виборов золотий кубок? Олена Карбівська розповість. Радість одних та розчарування інших – емоції турніру пам'яті загиблого захисника та футболіста Юрія Дятлюка. Його організувала дружина полеглого оборонця Ольга Дятлюк спільно з Вінницькою міською асоціацією футболу. Каже, цим видом спорту чоловік захоплювався ще зі шкільних років, грав і за університетську команду. Добився великих успіхів у цьому. Він створив власну команду під назвою «Хімік», яка займала дуже багато призових місць у Вінниці. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ став на захист країни. У травні 2022-го приєднався до лав 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Спершу був біля кордону з Білоруссю, та в листопаді його підрозділ перевели на Донецький напрямок. Там 9 місяців разом з побратимами тримав оборону Мар'їнки. Загинув Юрій торік 3 серпня під час виконання бойового завдання. Посмертно нагороджений орденом за мужність 3 ступеня. Уперше за рік після загибелі тата вийшов на поле син Дмитро. Чоловік завжди мріяв, щоб син грав. Минулого року син грав в команді «Хімік». Сьогодні він грав у складі команди «Кіпіш», забив кілька, як я кажу, класних, кайфових голів. І це його мотивує ще більше досягти ще більшого результату і виконати мрію батька – стати професійним футболістом. Позмагатися приїхали 8 команд з Вінниці, Немирова, Крижопільської громади та Новодністровська Чернівецької області. Має турнір і благодійну мету. На ньому збирали гроші на автомобіль для захисників. Окрім донатів, також провели розіграш лотів від футболіста «Динамо» та гравця збірної України Олександра Тимчика. Всі допомагають в спільній справі, щоб якомога швидше автомобіль поїхав на передову. Я вважаю, це хороша ініціатива і краще, ніж вдома лежати калачі їсти, то треба прийти побігати, пограти. За третє місце турніру боролися футболісти команд «Скіф» з Немирова та «Вінницький Старовар». Капітан немирівчан Артур Кисляченко каже, за них грають молоді футболісти. З ними не встигли як слід зігратися через брак часу. Та попри це, результатом задоволені, перемогли з рахунком 3-4. Я вважаю, що це хороший результат, безумовно, третє місце. Ми могли навіть боротись за перше, групі показали гарний результат, але потім в півфіналі не пощастило, ласка нас вибила. У фінал вийшли команди «Ласка» з Новодністровська і «Юнайтед» з Вінниці. У першому таймі перевага була на боці чернівецької команди. Вони відкрили рахунок матчу. Та наприкінці матчу команда «Юнайтед» зрівняла рахунок. Результат фінального матчу вирішила серія післяматчевих пенальті. У ній влучнішими були гравці з Вінниці, які реалізували усі свої удари. Натомість команда суперників схибала двічі. Ми сьогодні виграли 3 гри, одну програли, одну зіграли в нічию. Команди всі зібралися плюс-мінус рівні за силами, за складом. Дуже дякую, що нас гарно прийняли, поважали та підтримували протягом усього змагання.
Звісно, «Скіф Немирів» та «Юнайтед Вінниця» були, виділялися. Найкращий результат протягом усіх ігор турніру показала команда «Юнайтед», яка і здобула головний кубок змагань. Вінської міської асоціації футболу звернулася дружина Юрія Дятлюка, нашого воїна, який загинув на війні проти нашого ворога, країни-агресора. І ми не могли не відгукнутися і не піти на зустріч родині Юрія. Ці змагання провели за підтримки нашої асоціації, і також вони будуть внесені в єдиний календар змагань і будуть проходити щорічно у цей час. На автомобіль для українських захисників вдалося зібрати майже 90 тисяч гривень. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта». Дізнались про вишуканість та таємничість історичних будівель, а також відвідали визначні місця. Для вінничан та гостей міста провели екскурсію «Місто над Бугом». Це новинка, яку підготував Офіс туризму Вінниці. До туристичної прогулянки приєдналась і наша знімальна група. Які місця відвідали, розкажемо в сюжеті. Колись це був єзуїтський монастир, а зараз – державний архів, де зберігаються безцінні джерела історії Вінниччини. Побудували цей комплекс ще у 17 столітті. Про таємниці величної споруди вінничанам розповіла гідеса Соломія Грон. Ми зачіпаємо аспект виникнення Вінниці, того, як вона перемістилась зі старого міста, власне кажучи, в нову Вінницю, тобто сюди, як соборна стає цією частиною основною, як вона стає цією магістралью, власне кажучи, життєвою. І обговорюємо певні такі мистецькі аспекти, які були пов'язані з Вінницею, тому що мені от мистецтво дуже завжди подобалось, імпонувало і хочеться його розкривати для вінничан. Дізнавшись про таємниці єзуїтського монастиря, учасники екскурсії вирушають далі. Наступна зупинка – відома окраса центру Вінниці – готель «Франція». Його історія розпочалася ще в 19 столітті, коли донька легендарного вінницького кондитера Дювре Євгенія Францівна вирішила звести тут нову споруду. Родзинкою екскурсії стало те, що гідеса не лише розказала про історію вінницьких будівель, а й показала, як вони виглядали у минулому. Якісь секретні такі от історії, якісь міфи, легенди. Це все таки цікаво, бо людям що потрібно? Якісь секрети, таємниці. Це найцікавіше, що так тривожить нашу уяву. І мене це дуже зацікавило в сьогоднішній екскурсії. Окрім історії старовинних будівель у центрі Вінниці, учасники екскурсії дізналися й секрети перлини культурного життя міста – театру імені Садовського. Його будівництво розпочалося ще у 1910 році, і вже менш ніж за рік у його стінах зіграли першу виставу. Серед тих, хто захопливо знайомиться з історією міста, і пані Антоніна. Жінка живе у Вінниці вже понад 20 років, але вирішила більше дізнатись про визначені місця та пам'ятки. Ми живемо у Вінниці і багато чого не знаємо. Це навіть соромно деколи про таке думати, що ми їздимо за кордон, хочемо пізнавати інші міста, інші країни, а про Вінницю майже нічого не знаємо. Екскурсійну новинку «Місто над Бугом» для вінничан та гостей Вінниці будуть проводити і надалі. З усім переліком туристичних подорожей можна ознайомитись на офіційних сторінках у соцмережах Офісу туризму Вінниці. Ольга Антоновська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». На цьому завершуємо випуск. Після новин не пропустіть спортивний дайджест. Наш Ілля Іскара розкаже, якими зусиллями українській збірні з біатлону вдалося виграти командний залік літнього чемпіонату світу. Я ж кажу вам до побачення.